Не було ніякого керівництва. Про то я й кажу, що місто готувалося здавати. Не було ні координації, нічого не було. Коли з'явилися патрулі, там, з козацтва якогось, якісь там бізнесмени, середні бізнесмени, маленькі, коли люди почали самоорганізовуватися і виходити зі зброєю, формувати якісь там невеличкі дружини, готувати. Ну, ви то також бачили це відео, коли без якоїсь організації люди робили з пляжів, збирали пісок і робили укріплення. Коли ви запитаєте, хто цими проектами, процесами всіми керував на той час, ви не знайдете цих прізвищ. Тому що це була ось така сама організація. Може, де-ніде там хтось там, але керівництва ніякого не було. І ви кажете про цього чоловіка Гріновицького, чи як це головна обласної адміністрації, да? Так, це була головою військової адміністрації. Це людина відома на всю Україну, що просувала харківські угоди, що була дуже дружна з Російською Федерацією. На той час він був, я не пам'ятаю, чи від Литвина, депутатом Верховної Ради, а потім, це був один з керівників Сєвєродонецького з'їзду, якщо ви пам'ятаєте така. А потім його такого, знаєте, як з нафталіну президент витягнув і поставив керувати однією з найбільш стратегічно важливих областей, Одеської областю. А ви кажете, це Зеленський його призначив, да? Так? Його звати цю людину? Сергій, да? Сергій Рафаїлович Гріневецький. А як він потрапив на цей пост? Може, ви знаєте секрети? Що? А як він на цей пост потрапив, може, знаєте секрети? Як йому це вдалося? Не знаю, він однопартієць з паном Трухановим. Місцевої партії «Довіряй ділам». Кажуть, що він був ставленник так званих бенефіціарів Одеси, бізнесмени Кауфман і Грановський. Був, якщо пам'ятаєте, такий скандал, було розслідування проти тютюнової компанії «Тедіс», яким нарахували там більше ніж 1,5 мільярда штрафів і недоплачених зборів та видатків. Але потім якось так при там Луценка, а потім вже при Венедіктова, мабуть, якось ці штрафи, недоплачені видатки розсосалися і це ж люди, мабуть, вруть, да, балакають, що Кауфман був одним з найбільших платників зарплат в конвертах для депутатів Верховної Ради від «Слуги народу». А немножко не зрозуміла, як цей Рафаїлович пов'язаний з Теді? Вже дуже давня така дружба була, і саме на догоду цим бенефіціарам, Кауфману і Грановському, цим бізнесменам, дуже скандальним, особливо Грановський, який знаходиться в розшуку Інтерпола від держави Ізраїль, змінив прізвище, і це був ставленник, кажуть, що це був ставленник саме цих двох персонажей на голову на той час обласної адміністрації. Тобто це контрабандисти, якщо я не помиляюсь, да? Які просто просунули свою людину за гроші на високий пост? Контрабандисти, то ви так м'яко сказали. Це люди, які розвалювали державні підприємства, викупали їх. Це люди, які за безцінь викупали землю. Це люди, які розвалили, пограбували, як принаймні один банк в Одесі,
А пан Грановський саме розшукується за таку ж саму схему з банком в Ізраїлі. Це люди, які, один з них, принаймні, Кауфман, був міноритарним власником російської компанії «Тедіс». Це люди, які мають вплив, чи мали вплив, скажімо там, мали вплив на портову торгівлю. Ну, тобто, контрабандисти, це ви так дуже-дуже скромно їх назвали. Тобто... їх називали бенефіціарами міста Одеси, і десь воно приблизно, мабуть, так і було, тому що всі питання вирішувались саме через них. Тобто це місцева мафія, можна так сказати. І з мером вашим Трухановим вони так само в дружніх стосунках? Це навіть не місцева, це міжнародна мафія. Я би назвав це міжнародною мафією, яка була пов'язана з мером Трухановим і яку зараз НАБУ кваліфікувала як організоване злочинне угрупування. Це зараз розслідується як окремий епізод наряду з іншими, в яких звинувачується мер Труханов та найвище керівництво Одеської міської ради, у тому числі і по двом моїм епізодам. Пов'язаним з вами? Не з пов'язаним з нами. Ми зробили розслідування для НАБУ. Я виступив заявником і там сім епізодів на майже на 800 мільйонів гривень, які були так чи інакше були недоотримані одеським бюджетом. Саме із-за того, що найдорожчі земельні ділянки виділялися забудовникам, і зараз по цим сімі епізодам вище керівництво Одеської міської ради, ну, їх судять, Вищий антикорупційний суд судять. Так, і мер Труханов, по-моєму, там сплатив заставу і зараз на під заставу випущений, так що ж? Ну так, да, там такі було декілька показових виступів по Краяну, це будівля. Ну, Краяни – це той завод, який купили за, переплатили з бюджету, здається. Вже не пам'ятаю цю справу. 15 років. Купили його за 180 мільйонів, потім продавець вирішив, що він дуже багато взяв грошей і відмовився від половини, але 95 мільйонів до сих пор висить, і які були перераховані продавцю, який до цього його там незаконно приватизував, а потім купив за 11 мільйонів. Ну, мені здавалося, що справа ґрунтується, це базується на цьому епізоді про цей завод. А ви кажете... По Труханову там, як принаймні три, це саме відомо, який там всіляко затягують. І я так розумію, що хочуть його просто, щоб вийшов строк давності, і однаково ж там за цим ще є справа про куплену землю кладовища, це другий епізод, а потім третій епізод, ще це не епізод, це справа там по організованому злочинному угрупуванні, де проходить все керівництво Одеської міської ради, плюс забудовник, представник забудовника, одного з забудовників, колишній обласний прокурор Жученко, ну і ще там ряд персонажів. А потім ще є вже зараз НАБУ окремо по Кауфману Грановському і знову по вищому керівництву Одеської міської ради, якимось чином Труханов туди не попав. А попав він туди там голова фінансового департаменту, юридичного департаменту, але без Труханова.